Реформа харчування в Одесі розпочалася давно, і ми вже 1 вересня ввели нове меню харчування учнів початкової школи, нове меню дитячих садочків введено з 1 січня. Воно різноманітне, воно як меню дійсно класне. Є страви, які для нас традиційно, для нашої місцевості були несприйнятними. Ну, наприклад, щось тушковане у буряку. Діти нашої місцевості таке не їдять. Але давайте будемо справедливими, ніхто й не змушував брати виключно меню якогось конкретного автора. Кожна місцевість має право, навіть кожна школа, розробити власне меню. Єдина вимога – затвердити його у Держпродспоживслужбі. Що ми і зробили? Нове меню в одеських школах трохи відрізняється від меню, наданого нам за Клопотенком, хоча ми взяли звідти цікаві і корисні страви. Ми трохи не виконуємо за цим меню норми за окремими продуктами, але в цілому воно хороше. І знаєте, як це буває? Іноді хромає виконання тих задумів, які є. Хоча це, мабуть, не про одеські школи. Що ми сьогодні відчуваємо з негативу? Нам дуже традиційно не вистачає цукру, солі. Діти звикли їсти солоні і солодкі страви, тому не п'ють напої без цукру, навіть хороші, такі як компоти з сухофруктів, не їдять не солоні каші, не солону картоплю, не солоне м'ясо. Протягом тижня ми за цим спостерігали. Хочу одразу сказати, що в садочках ситуація значно покращується. Діти звикають поступово, діти звикають і їдять гарно. В школах діти доросліші, батьки почали давати з собою бутерброди. І мені здається, що все ж таки на рівні держави треба обговорити питання поступового переходу до зменшення солі і цукру. Хоча воно вже і було з вересня, ми зменшували поступово. Тим не менше, сьогодні ми не можемо допустити, щоб діти залишалися голодними. Це проблемне питання. Батьки шкіли, де годували класно і до 1 січня, не скаржаться. Проблеми є з тими школами, де постачальник відмовився від надання послуги. Я про це вже говорила, в нас трохи більше 10 шкіл. Сьогодні не отримують сніданки, бо відмовився постачальник, і де триває тендерна процедура. Але мені здається, що ми трошки потерпимо, але матимемо кращий результат, бо здорова конкуренція – це завжди шлях до покращення якості продукту, який отримують наші діти. В цілому так. Як ми будемо спостерігати надалі, я готую досить розгорнуту інформацію з тарілками. Для мене найбільш інформативна є тарілка, яка залишилась на столі дитини. Тому мені зараз знімають в дитячих садочках столи після сніданків, обідів. Не можу сказати, що ситуація настільки катастрофічна, як ми бачимо по всій Україні. Тарілки здебільшого пусті, але дуже багато лишається овочів, дуже багато лишається, коли варять страви з риби. Тобто діти не звикли до такого харчування. Потрібно потихеньку привчати. І, до речі, і батькам також звернути увагу на те, що все ж таки це харчування є більш здоровим. І ми його максимально прилаштували, наше меню в Одесі, до одеських традицій. Тобто прибрали зайву кількість страв з бобових, прибрали зайву кількість макаронних виробів. У нас дійсно воно непогане. Меню я оприлюднювала, якщо є потреба, можу дати для того, щоб його розповсюдили, бо воно дійсно хороше. Додали кисломолочні страви, але знову-таки звертаю увагу, вони без цукру. І дітям це незвично. Ми звикли купувати для них солодкі растішки, а це є не настільки корисно.